Бельгійська вівчарка Міла – професійна рятувальниця. Вона одна з кращих вихованок кінологічного центру ДСНС. Вміє шукати людей навіть у небезпечних умовах. Она родилась здесь и с самого детства она занимается, уже достигла высших степеней обучения, выезжает на выезды, принимает участие в поиске людей, потерянных детей, взрослые теряются, грибники, ну, старые люди уже. У кого з пам'яті проблеми, можуть уйти потерятися. В часи Великої війни навички таких собак особливо цінні. Українські рятувальники разом з австрійськими колегами провели навчання. На штучно створеному завалі Міла шукає вцілілих людей. Їх імітують статисти. Кінологічному центрі ДСНС разом з Мілою служать ще 30 собак-рятувальників. На підготовку одного відводять не менше 4 місяців. Із початком війни 2014-му чотирилапих рятувальників стали залучати до пошуку вибухівки. Тепер же у кінологів нові виклики. Вони вчать собак шукати потерпілих під завалами особливо ретельно. Через низьку температуру запахи на вулиці приглушені. Зараз основна задача – це працювати над тим, щоб виток запаху людини був дуже маленький, щоб собака могла відчути самий маленький виток запаху, тому що рівні або етажі, коли будівля зруйнована дуже сильно, можуть бути прижаті один до одного, і виток запаху дуже маленький. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб маленький навіть виток запаху, і собака вже показувала індикацію і місце знаходження постраждалого. Міжнародні інструктори рівнем підготовки українських кінологів та їхніх підопічних задоволені. У навчанні значну увагу приділяють чіткі взаємодії собаки з кінологом. Вона до них не відходила від них. In these conditions, В цих умовах собаки особливо необхідно бути швидкою для того, щоб спасти людину, давати чіткі сигнали кінологу, для того, щоб в подальшому прийшли помічники, які зможуть витягти цю людину з-під завалів. Тобто собака повинна бути швидка, надійна для якнайкращої допомоги людям. Can bring out the people. В реальних умовах пошукові собаки справляються не гірше, ніж на тренуваннях. Кілька місяців тому песики врятували жінку. Знайшли її через 5 годин пошуку. Жінка похилого віку, в неї були проблеми з серцем, і вона з одного села переходила в інше село. І йшовши в село, вона були, по здоров'ю вона впала в кукурудзу і пролежала там більше доби. І наші собаки її знайшли. Пошук людей, які загубилися на відкритій місцевості на навчаннях, теж відпрацьовують. Парадокс, але пес не знає, що когось рятує. Для нього це лише гра. Це гра, яка займає дуже мало часу, і ми обмежуємо в цій грі, щоб вона завжди хотіла в цю гру гратися. Для неї це найщасливіше, що може бути в її житті. Тобто, по суті, вона не шукає людей, вона шукає гру для того, щоб розпочати її з тим постраждалим, який умовно там заховався десь в лісі. Тиждень навчань минув, і на собак-рятувальників чекають нові завдання. Через війну їх частіше залучатимуть на розбір завалів. Там їхня допомога пришвидшує пошук постраждалих в рази. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.